У Вінниці покажуть фільм про неймовірну історію десантника ЗСУ, учасника російсько-української війни, мандрівника і блогера. Транслюватимуть документальне кіно двічі – 17 і 24 вересня о 17:30 вечора у костелі Пресвятої Діви Марії Ангельської. Вартість квитка – 250 гривень. Виручені кошти підуть у благодійний фонд костелу та на потреби 47-го полку. За сюжетом Валерій Маркус. Аби хоч якось структурувати у свідомості три роки проведені на війні, вирушає з Парижа у пішу прощу дорогою Святого Якова. Та чи знайде десантник спокій, ідучи легендарним шляхом пілігримів? На війні я відчув, що при бажанні я можу будь-що. Я спробую піднятися на Еверест. Стрічку вже показали у Кам'янську-Подільському, Ужгороді, Лондоні, Варшаві, Києві, Любліні, Познані, Каннах, Вільносі, Львові. І тепер відбудеться два покази у Вінниці. До речі, перед сеансом на відвідувачів чекає екскурсія вінницькими підземеллями.